Доброго осіннього гарного ранку, шановні галичани. Сьогодні я розпочинаю цей хороший ранок з розповіді про капусту. Оскільки це така собі чудова овоч, вона схожа на нашу маківку. Отож, ми сьогодні для того, щоб бути розумними, мудрими, красивими, вічно молодими, будемо починати з неї цей прекрасний день. Капуста по вмісту фолієвої кислоти, яка дає чистоту судин, яка дає наш хороший стан здоров'я, вона королева по вмісту фолієвої кислоти. Тому будемо робити з нею сьогодні чудовий салат. А ще вам хочу розказати про те, що був у Олександра Македонського такий собі воєвода, який ніяк не міг на коня залізти, тому що був надто товстий. І мудрий полководець вирішив йому допомогти. Він сказав, або геть тебе вишину, або ти з'їдаєш тільки оцих два мішки капусти. І з'їв полководець два мішки капусти і виліз на коня. Тобто ви розумієте, для того, щоб нам стати стрункими і вміти тримати удар в цьому гарному житті, ми маємо їсти капусти якнайбільше. По всіх наших історичних даних, наша квашена капуста – це є та річ, яка дуже оригінальна, і ми відрізняємося від всіх народів те, що ми закислюємо все, що тільки можна, оскільки в нас велика зима. Квашена капуста втрачає нітрати, переводять за тиждень нітрити, і тоді це просто досконалий продукт. Сквашування капусти – це зараз уже ритуальна справа на сьогоднішній день в наших хатах. Оскільки овоч цього року дорогий, то ми будемо великою повагою відноситися до всієї капусти. Брокколі – така зелена собі маківка, надзвичайно потужна і знана всьому світі капуста, яка має протиракові властивості. Цвітна капуста, якщо з нею приготувати супчик, вона надзвичайно тримає в силі, тому що вміст всіх макро-мікроелементів майже на висоті всіх норм, які ми знаємо. Тобто оці капустини, вони мають завжди присутні бути в нашому раціоні. Знову ж повторююся, будемо стрункими, розумними і гарними. Про капусту можна співати оди, тому що дійсно це продукт, який лічить наш кишківник. Нашим красуням хочу порадити капустяний сок як надзвичайно хороший тонік для вранішнього пробудження шкіри. Як дитинка отримала в садку кашель, і мама хоче дуже швидко порятувати її, раджу опустити листочок капустини в кип'яток, помастити хорошим медком і прикласти такий собі чарівний листочок на ніч дитинці в зону легень. І я думаю, що на ранок кашель відступить, тому що такий компрес, він підходить для не тільки дітей, а якщо в нас якісь занедуження в суглобах, м'язові болі, то такий компрес дуже галюповий, як кажуть в Галичі, допомагає. Це така собі хороша швидка допомога. Отож, ми сьогодні готовимо капустяний салат. Ще хочу вам нагадати, що якщо Газдиня все приготувала, в неї перше, друге салат з капусти і капустяний пиріг, нема вдома зв'язку, інтернет відсутній, і в Фейсбуці вона не сидить. Це так жартують наші чоловіки, але то є правда. Капусточка. Хрумка, така соковита. Морква. Попередньо ми її притрушуємо гімалайською сіллю. Так, даємо
кураги. Трошки калини для кислинки. І заправляємо приготовленим оцет, медок, яблучний оцет, мед і олійка. Трошки тмину і кропу. І багато зелені, звісно. Петрушечка, рукола, наймодніший салат. І такий вам дуже великий. Так ми красоту наведемо. Отакий витвір мистецтва, здоровий, гарненький, сонячний осінній салат на здоров'я.